Дерево життя – це от два дерева були в раю. Дерево пізнання добра і зла і дерево життя. І от дерево життя, от Христос стає тим деревом життя, і тут він, в принципі, просто якраз на тому, скажімо, умовному камінні, на якому росте щось живе. Тобто з мертвого – те, що дає життя. Так розповідає про сюжет полотна «Дерево життя» автор, хмельницький художник Олександр Антонюк. Каже, основна тема його робіт – життя, яке він досліджує за допомогою живопису. Цікавлять Олександра Антонюка люди, відносини між ними, історія. В основному це можуть бути якісь відомі постаті з історії, це можуть бути просто якісь люди, це може бути якась ситуація, яка визиває якісь емоції. Не знаю, є біблійні персонажі. Є конкретні історичні персонажі. Подобався мені дуже голландський живопис, щось може перекликатися з цим. У родині, пригадує Олександр, малює його дядько, а також малював батько, та художником не став. Він просто переїхав до Америки, але зараз займається тим самим. Він художник був, я до нього з дитинства приходив в майстерню, і, в принципі, сама атмосфера теж мені дуже подобалася. А так я, як і всі діти, малював, ходив в художню школу. Знову ж таки, те, що розказував, що це, напевно, була мрія тата нереалізована, і тому він так наполягав, м'яко, скажімо так. Я, в принципі, теж хотів. Олександр Антонюк каже, завжди цікавився історією, тому серед його робіт відомі історичні постаті. Митець додає, пише картини легко. Коли робота трошки постоїть, і ти можеш вже якось перегоріти, скажімо так, ти можеш малювати зовсім іншу роботу. Я маю розуміти, що вона закінчена. Деякі ідеї, які якраз вимагають якогось певного матеріалу, донесення. І тому, в принципі, сама ідея, вона диктує, чим це має бути зроблено. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.